Всім добрий вечір, їду з Дніпра. Скільки раз їздив, не на самий пізній посів під сонечка, сонячника, короче, бачу. Він уже так починає цвітатися. А то взагалі він тут ось тільки зацвівся. Вон містами їздить, які шляпки. Я ще такого, ну, подсолнуха не бачив. І це самий пізній, це не на июлі місяці сіявся він. Ну, по ньому видно, може в нього вегетація трохи якась там друга, не скажу. Ну, вон навіть містами є цвіте. Це Дніпропетровська область, бачите? Так що, оце де самий пізній. Може в нього вегетація там може до 100 днів, може навіть менше. А ось передають у нас морози на даний момент. Ну, подивимося, що буде. Може буду ще приїжджати, бо буває, їздю на Дніпро. Якщо що, то я вам сніму, покажу. Тільки сильно не судіть, що знімаю чужі поля. Просто так, для інтересу. Що такий пізній посів, бачите. Так що, так от. А ось приїжджав тут. Алгешка, де ми поле є. Ну вже не покажу, жаль. Може ось буду їхати ще раз. Ну подсолнух такий красивий стоїть. Вообще шляпки тут. І ще якийсь там гібрид стоїть далі. Ну, як буду туди далі приїжджати, як буде посвітліє, я вам пройдусь, покажу. Ну, прикольний такий ЛГшечка. А туди далі не знаю, які там номера. Тоже він тут поздненько так сіявся. Ну, класний. Шляпка така, одна в один. І тоже. ЛГшка. Ну, якби гібрид такий. Ми ще такого гібрида не сіяли. ЛГ-55-80. І там далі є. Ну, не буду ходити, бо воно тут таке чималеньке. Ось якийсь взагалі ростом маленький. Ну і шляпка така прилічна. Це не на ЛГшка 59. Да. Да. ЛГ-59-580. Це ми в тому 2 роки його сіяли підряд. Ну, прикольний він. Гібрид. Так що буду приїжджати, якщо що, блін, трошки не успів. Корзинка теж така моцна. Так що. Кому понравилось відео, ставимо лайк або дизлайк, а ми поїхали додому.